Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Окупаційні війська Росії та військові підконтрольної її Білорусі в рамках спільних навчань відпрацьовують висадку десанту на полігоні Брестський. На полігоні Ружанський вони моделюють практичні дії авіаційного компонента свого регіонального угруповання. Як повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн», у середу 25 січня російські та білоруські війська відпрацьовують висадку десанту. У небі над Брестом і Брестським районом помічений військово-транспортний літак Іл-76. Раніше про його роботу попереджала місцева влада. Брестський облвиконком вказував, що з цього літака буде проводитися навчальна операція з десантування військових 38-ї десантно-штурмової бригади Збройних сил Республіки Білорусь. Літак залетів з аеропорту Брест і проводитиме десантування парашутистів на полігон Брестський. Підкреслюється, що на іншому полігоні Ружанський проводиться моделювання практичних дій авіаційного компонента спільного регіонального угруповання окупантів Росії та військ Білорусі. В той же час самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко розуміє, що у разі участі в активній фазі війни йому не вдасться утримати Білорусь у сучасному стані. Тому намагається уникнути цього. Таку думку в ефірі телемарафону висловив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. Те, що стосується Білорусі, непроста ситуація. Вона знаходиться під окупацією Росії вже певний період часу. Звичайно, російське керівництво примушує Лукашенка взяти участь в активній фазі війни. Він, як людина, можна по-різному говорити, але має розум, тому що з 1994 року утримувати посаду, яку він на сьогодні має чи не має, це вже визначати білоруському народу. Він розуміє, що якщо з його боку, не дай Боже, буде прийняте таке рішення, то в такому вигляді, в якому є на сьогодні Білорусь, буде вкрай складно утримати, сказав Данілов. Він додав, що якщо Росія наважиться повторно наступати з території Білорусі, українські військові обов'язково захищатимуть країну. Крім того, Данілов прогнозує, що найближчим часом може бути багато інформаційних атак на Україну. Але наша країна має таких партнерів і міжнародну підтримку, що шансів у Росії виграти війну нуль. Данілов також додав, що Росія готується до наступу за місяць-два. В них відбувається максимальна концентрація, вони зараз готуються до наступу. Для нас це не є несподіванкою, ми розуміємо, що вони найближчим часом місяць-півтора-два, а може менше, будуть починати свої активні дії, задіяні всі максимально ресурси, які в них є на території Російської Федерації, продовжує працювати 5-е управління ФСБ на території нашої країни, наголосив секретар РНБО. Як повідомлялося раніше, Данілов заявив, що Російська Федерація готується до нового наступу, першою ознакою якого є реалізація активних інформаційних заходів, спрямованих на залякування громадян. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!